воно так якось щось бум, і все, і будинок склався зразу, моментом. Це будинок моїх батьків, я тут виросла з сестрою. Ми тут деякий час з родиною жили, потім ми жили у свекрухи моєї. Коли почалася війна, ми сюди прийшли. Було спочатку тихо. Ми не чули літака. І люди кажуть, що ніхто не чув. Я зразу почала думати, що десь у мене був телефон в руках, бо має випав. Я почала шукати, знайшла. Думала, що розбитий, аж не цілий. Нас почали розкопувати десь люди, хтось тут, сусіди якісь, тому що спочатку, поки приїхали, і чула я, як ходили прямо по мені. Кричала, що ми тут, так, бо їм було не чутно. Я їх чула там, а вони мене не чули. Я рухалася, бо я їх торкалася, я могла до них дотягнутися. А підняли кришу трохи, там Поля з Женькою, і Поля його обнімала. То я думаю, що вона просто не витримала, що Женьки немає. Потім Поля замовкла, і я до неї торкалася до ножки, в неї ножка затрусилася і все. Так дивно нас завернуло, що бомба одна, але мене в один бік поклало, а його чогось в інший. А я кажу, що мене не чіпайте, там Міша. От, я кажу, ноги його біля мене. А потім я з тим чоловіком говорила, який розкопував, то він каже, ти щось казала, але я не розумів тебе. Вони вже, коли мене достали, то вони побачили його ноги. Почали зразу його відкопувати. На нього дуже сильно впала плита, там придавило його дуже сильно. Він коли був ще притомний, то намагався начебто її з себе підняти, бо я чула, як він дихав і начебто так напрягався, щоб підняти. Глебушку дістали, він ще був живий, але травма голови дуже сильна. І щось іще, і він весь синій. Його придавило дуже. Йому робили штучне дихання, робили тим дефібрилятором, але не змогли. Бабушка зразу померла, бо їй по голові дуже так. А біля мене так спало збоку. Коли будинок впав, він дуже сильно закричав і кудись забився. Я потім вже його нащупала і за шкіру витягла, до себе притягла, бо він дуже злякався. Мене зовсім не зачепило. Я не знаю чого, як так могло бути, що я була у просторі в такому, що я могла рухатися. Якщо мені хтось би сказав у 10 ще класі, що ти будеш зустрічатися з цим желтаком, я сказала, ну ви що, ну ні, звісно. Міша був дуже добродушним, дуже добродушним. Завжди, знаєте, нікому не відмовляв. Його на роботі дуже любили. Він дітей просто обожнював. Хоча, знаєте, що коли я хотіла другу дитину, Полі було 6 років, і вона почала вже казати, хочу братика. Я кажу, до папи, мама не проти. А він казав ні. Він потім сказав мені, що ти знаєш,
Я тобі дуже вдячний за те, що ти так зробила і що все-таки в нас є син, бо він дуже дітей любив. Він їм і пишався дуже. Так, є. А от. Бачите, ви прям. Так, так. Коли він був цуценям, да й зараз, то він мене врятував. Бо якби не він, я думаю, що мене б, може, вже й не було також. Якщо чесно, нічого не змінилося. З 3 березня все таке саме. Просто я трошки навчилася більше це приховувати. Кожного ранку, коли ми входимо в ліс, то я з ними кажу їм добрий ранок і з ними розмовляю, кажу про те, що мене турбує. Запитую, якщо вони можуть мені щось порадити, то що порадили. Інколи вони приходять до мене у сні. Я для себе зрозуміла, то, що не можна здаватися. Тому що від того стане краще тільки нашим ворогам. Тому, як не важко, але ми маємо бути сильними, маємо триматися. І все одно біля нас же залишилися інші наші рідні і близькі, так? Яким ми не байдужі. Якщо нас не стане, то їм буде дуже погано.